Викрасти автомобіль з платної парковки та ще й у самому центрі Дніпропетровська на раз-два. Небайдужі городяни провели власний експеримент, яким вкотре піднімають проблему паркування в обласному центрі. Виявляється, що паркувальники не несуть ніякої відповідальності за збереження автомобілів та ще й деруть з водіїв набагато більші суми, ніж затверджені міською владою. Наші кореспонденти далі. Площа Героїв Майдану. З активіста громадського руху ЗОВ, який зупинився, паркувальник запросив 10 гривень. На цю суму навіть пообіцяв пригледіти за машиною. А ви ж смотрите, да, за машинами? Хорошо, спасибо. Замить припарковане авто відчиняє невідомий. Та навіть коли спрацьовує сигналізація, жоден паркувальник не підійшов. Окрім того, що кидати будь-де власне авто небезпечно, експеримент довів – попри заборону урядовою постановою, паркувальники продовжують видурювати гроші з водіїв. Передача наличних була запрещена ізначально всіми пунктами постановлення, оскільки предусматривалась оплата через паркомат. Чеки фіскальні, які видаються на парковках, всі з нульовими фіскальними номерами. Касові апарати не опломбовані. Парковщики знаходяться всі в стані, ну і більшість з них, в стані алкогольного оп'яніння. Як відомо, закуплені ще старою владою паркомати не спрацювали, і після тривалої плутанини їх взагалі прибрали з вулиць. Та проблема з місцями стоянки тільки загострилась. Кожен патрульний оформляє по 5, 7, 10, в зависимості від місця розположення і нагрузки в даний конкретний день, да, тобто вихідний – це більше, адмінматеріалів за неправильну парковку. Вулиці Дніпропетровська заполонили люди в жовтих жилетках, які деруть з водіїв по 10 і навіть 20 гривень. У міському автопарку розводять руками. Мовляв, порушників покарати важко. Вони справно платять у бюджет мільйони гривень. До того ж, відсутня віза відповідних органів, які мають контролювати ситуацію. Якщо я зараз буду з усіма розтягати договори, це приведе лише спочатку до втрати денежних средств бюджету міста. Відповідно, ми не можемо собі цього зараз дозволити. У нас немає ще голови комісії питань транспорту і зв'язку, так як немає у нас сесії. Разом з тим, у міському автопарку анонсували новий план роботи парковок у Дніпропетровську, який передбачає безготівкову складову. У комунальному підприємстві обіцяють, що ніякого перерозподілу не буде, зміниться лише формула, за якою сьогодні працюють агенти паркувального бізнесу. Город должен получать 85-90%, агент должен зарабатывать 10%. Максимум 15%. Ця політика буде адекватна. На головне ж питання – платити чи не платити за послугу, яку водіям не надають, відповіді так і не прозвучало. Тож, допоки у Дніпропетровську не запрацює повноцінна система паркувань, автовласники, як і раніше, тулитимуть свої машини, де заманеться, поліція штрафуватиме порушників правил паркування, а люди в жовтих жилетах збиратимуть гроші. Євген Коптів, Олександр Пронський, новини 11-го каналу.